Священники в Рівному сьогодні прийшли на допит в СБУ. Повістки отримали 20 представників місцевих єпархій УПЦ. Чому їх викликали, кажуть, не знають. До слідчого заходили по четверо. Першу групу допитували близько 2 годин. Єпископ Пимен деталі не розкрив через заборону слідчих, але сказав, що спілкувалися з правоохоронцями як свідки у кримінальних провадженнях про державну зраду та розпалювання релігійної ворожнечі. Йдеться про нібито розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів. Я наразі не можу надати відомості щодо особливості досудового розслідування, оскільки в мене немає дозволу слідчого на оприлюднення відомостей. Наші священники завжди служили, служать і будуть служити Богові в першу чергу і своєму народу, тобто народові України. І те, що інкримінується нашим священникам, це можна назвати просто беззаконням. Інкримінують на основі брошур, які були видані централізовано. Вони ні від кого, ніхто нічого не ховав. І там було просто пояснення розколу. Не щось протидержавне, не щось, що може підривати підвалини державності.